підготувати проект рішення Волинської обласної ради про звернення до Кабінету міністрів з пропозицією відповідно до закону про передачу державної власності, комунальної форми власності майна, ну і в зворотну сторону звернутися з такою заявою про те, що ми готові прийняти постійну власність, майновий, цілісний майновий комплекс. Я просив би підкреслити. Хай вони юридичні особи там з їхніми проблемами залишаються, цілісний майновий комплекс прийняти. Більш того, хотів би звернути увагу, що навіть якщо допустити думку, що вони би поставили питання там про якусь компенсацію грошову, то на сьогоднішній день, якщо немає сировинної бази, а знос основних засобів там достатньо великий, бо це підприємство дуже давно діє на теренах Волинської області, там в цілісному майновому боксі не є тих великі витрати, які би там неможливо було би, навіть якщо вдруг відшукати до тої оплати. Заслухавши інформацію депутата обласної ради Стабенка Сергія Івановича, обласна комісія вирішила, перше, інформацію депутата обласної ради Стабенка Сергія Івановича щодо прийняття з державною власністю спільну власність територіальних громад сіл, селищ, державного підприємства «Волинторф» перше, взяти до відома, друге, рекомендувати обласній раді підготувати проект звернення рішення щодо прийняття у власність територіальної громади цілісного майнового майнового комплексу державного підприємства «Волинторф». Одна у нас проблема — це відвод нових площ під видобуток торфу. На сьогоднішній день підприємство на 50%, навіть менше. На 2016 рік тільки на 40% забезпечені виробничими площами під заготівлю торфу. Це наша основна проблема. Справа вся в тому, що на сьогоднішній день законодавство так прописано, що торф глибиною залягання більше 1 метра, в нас в Україні його розробку заборонено. Так написано в цьому земельному кодексі. Якщо цього не зробити, значить практично наші торфобрикетні заводи приречені на зупинку. Незважаючи на те, що зараз такий дефіцит палива, і всі про це говорять, і прем'єр говорить, і президент говорить, що треба все робити для того, щоб розвивати енергетичну галузь, а ми, торф'яна галузь, йдемо, так сказати, до зупинки.